Протягом змагань спортсмени матимуть 4 забіги. Перша траса з радіопеленгації була у лісі в Брюховичах. Загалом на трасі в Брюховичах 5 ось таких датчиків, кожен з яких передає свій звук. Завдання спортсмена полягає в тому, щоб за допомогою спеціального обладнання знайти потрібний датчик та якомога швидше прибути на фініш. Аби почути сигнал передавача, потрібно налаштувати апаратуру на певну частоту. У мене зараз в руках переймач на 3,5, який ловить передавачі за частотою 3,5 МГц. Сьогодні траса була досить легка, але потрібно було затратити багато сил, щоб вилізти, то спуститися з яра, то вилізти на яр. Мої сподівання на 2-3 місце, або якщо вийде, то навіть і перше. Іноземним спортсменам траса видалась складною. Попри невелику відстань, їм довелося докласти зусиль, аби знайти потрібний датчик. Траса була короткою. Ми звикли бігати 10 кілометрів – стандартна дистанція для чоловіків. Проте були деякі труднощі через те, що українські датчики передають сигнал тихіше, ніж ми звикли. Через це було складно орієнтуватися, чи близько ми до цілі. Учасники з Китаю не змогли показати найкращого результату під час першого забігу. Кажуть, важко було орієнтуватись. Наразі немає сподівань на перше місце. Мої опоненти дуже сильні. Я намагаюся боротися за медаль, але не впевнений у позитивному результаті. Я втратила одну ціль, адже сигнал іншого датчика перекрив той, який я шукала. Мені забракло часу, я змушена була повертатись. Сподіваюсь, наступного разу я покажу кращий результат.